Релакс для білих комірців. У Вашингтоні відкрили кав'ярню, де можуть трохи перепочити офісні службовці. Заклад із красномовною назвою «Перезарядка» розмістився за квартал від Білого дому. Відвідувачам пропонують подрімати на ліжках із м'яких матраців, на очі накладають пов'язки з запахом лаванди, лунає лише спокійна музика. 20 хвилин такої релаксації коштують $9.